справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 23 серпня українці вшановують один з офіційних символів України – державний прапор. Свято було засноване у 2004 році і приурочено події 1991 року, коли до будівлі Верховної Ради група народних депутатів несла синьо-жовтий стяг. Згідно із найбільш популярним тлумаченням колірної гами прапора, синя його смуга символізує ясне небо, а жовта – золоті пшеничні ниви. 23 серпня по Тернопільській області буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі становитиме від 15 до 17 градусів. В день – 24-28 градусів тепла. Перша половина дня у Тернополі буде ясною. У другій з'явиться періодична хмарність, без істотних опадів. Температура вночі становитиме 17-18 градусів вище нуля. В день – 24-27 градусів з позначкою «плюс». Святкування Дня прапора започаткували для виховання поваги у громадян до державних символів України. Тож давайте підтримувати наші історичні, культурні та духовні цінності, які створюють міцний фундамент для єдності українського народу. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».